Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. За попередню добу в Україні зареєстрували понад 9,5 тисяч інфікованих ковідом. Найбільше у столиці, Харківській, Донецькій і Львівських областях. Серед лідерів за поширенням корони і наша область. Хоча за минулу добу на Дніпропетровщині одужавших від ковіду більше, ніж захворілих, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Ковід подолали 1390 людей, тоді як нових захворілих – 584. В антилідерах Дніпро, Кривий Ріг та Новомосковськ. Наразі лише в обласному центрі від коронавірусу лікується більш як 5 тисяч хворих, з них майже 900 – стаціонарно. Станом на 28 квітня. Всього підтверджених випадків по місту – 52 897. Одужали – 46 927 пацієнтів. На сьогодні в місті отримали щеплення 14 705 осіб. Шановні дніпряни, наразі спостерігається зріст захворюваності на COVID-19. Медичні працівники на межі, тому хочеться звернутися з застереженням та проханням утриматись від відвідування храмів під час свят. В Україні ситуація з поширенням корони більш-менш стабільна. Натомість в Індії не можуть взяти вірус під контроль. Щодня там діагностують понад 300 тисяч нових хворих через спалах інфекції. Уряд країни звернувся до армії з проханням виділити кисень для недужих з військових резервів. Там не відмовили. Кажуть, також на допомогу лікарям прийде військовий медперсонал, який вже на пенсії. За попередню добу в Індії зафіксували більш як 2700 смертей від COVID-19. Але, за словами експертів, офіційна статистика не відображає реальної ситуації. Відзначимо, деякі вітчизняні епідеміологи говорять, що індійський штам коронавірусу вже поруч з Україною. І він більш небезпечний та агресивний, ніж британський та південноафриканський штами COVID-19. Майже півмільйона. Стільки доз вакцин Pfizer для щеплення від ковід отримає в травні Україна. Про це в ефірі одного з українських телеканалів повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Препарати очікують з двох джерел. Більш як 470 тисяч доз до 18 травня надійдуть від компанії COVAX. Та майже півмільйона доправить за контрактом Pfizer. Препарат, кажуть, у МОЗ використають для імунізації людей з групи ризику – соцпрацівників, лікарів та українців 65+. А вже сьогодні в Україні мають запрацювати понад 2 тисячі пунктів щеплення. Їх відкриють при медичних закладах і обладнають відповідно до вимог інфекційного контролю. Зокрема, в цих пунктах імунізуватимуть українців 65+. Щеплення робитимуть вакциною AstraZeneca. Паралельно з літніми громадянами в країні продовжують щепити медиків, військових, соцпрацівників, священнослужбовців, олімпійців, паралімпійців та освітян, які залучені до проведення ЗНО. На вакцинацію можна записатися в сімейного лікаря або в реєстратурі найближчого пункту щеплення. Теплий і сучасний. Таким буде після реконструкції дитячий садочок «Соняшник» у Кам'янському. Дошкільний заклад вже утеплили, відремонтували йому покрівлю, замінили вікна та оновили фасад. Підрядники кажуть, енергоефективні заходи дозволять заощаджувати у зимовий час до 40% енергоресурсів. Як змінюється дитсадок, бачила і наша знімальна група. Чотирирічна Христинка вже 2 роки відвідує дитячий садок «Соняшник» на лівому березі Кам'янського. Матір дівчинка розповідає, будівля не бачила капітального ремонту понад 30 років. Нині дитсадок змінюється просто на очах. Став такий яскравий, веселий. Мені дуже подобається, бо було все таке сіре, з білої цегли, нічого такого. Як все заливалося з оцими домами, з будівлями. А зараз це видно, що це садочок. Наразі у садочку 6 груп, які відвідують 120 дітлахів. Аби не закривати заклад, реконструкцію проводять поетапно. Вона стартувала торік влітку. На сьогодні будівельники вже утеплили і відремонтували покрівлю будівлі, замінили вікна та двері на енергоощадні і оновили фасад. Фахівці кажуть, енергоощадні заходи дозволять економити взимку до 40% енергоресурсів. Наразі готовність об'єкта 75%. В дальнішому етапі ми будемо виконувати термомодернізацію підвальної частини будівлі, де буде встановлений індивідуальний тепловий пункт.
пункт, індивідуальний тепловий пункт. Будуть змонтовані датчики наружнього і внутрішнього повітря, які не завісимо від температури окружаючої середи, вони будуть комфортно виділяти той самий теплоносій. У Кам'янській міській раді кажуть, реконструкцію дитсадочка роблять коштом міжнародної фінансової корпорації. На термомодернізацію закладу вона виділила 11 мільйонів гривень. Наш город уже много лет плотно сотрудничает с финансовой корпорацией НЕФКО. Мы получаем грантовые средства на энергоэффективность. Несколько лет назад мы так полностью восстановили наружное освещение на мостовом переходе через реку Днепр, который не освещался уже более 20 лет. Провели полностью тепловую санацию 37-й школы, а также полностью тепловую санацию нашей третьей поликлиники на проспекте Свободы. Завершити реконструкцію дитячого садочка разом з упорядкуванням території навколо планують до кінця літа. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». А у Чкаловому, що на Нікопольщині, для розміщення дитячого садка реконструюють занедбану будівлю. Недобудову почали зводити ще за радянських часів, але в 90-ті покинули. Зараз споруду реанімують. В оновленій будівлі буде 5 корпусів, поєднаних переходами. Кожен матиме окремий вхід. У групах облаштують спальні та ігрові. Буде велика зала для свят, занять музикою і фізкультурою. Завершення робіт з нетерпінням чекають батьки малюків та працівники дошкільного закладу. Бо зараз, кажуть, до дитсадка велика черга. Нинішнє приміщення розраховані на 28 дітей, але там туляться 43. Коли Берізка переїде до нової будівлі, відвідувати заклад зможуть 80 малюків. А це ще, кажуть, от, за царя, як кажуть, було це приміщення. Ну, потім з нього зробили дитячий садочок. Приміщення розраховане на 28 дітей. В даний час на 40 дітей. Кроваті, як кажуть, все сплющене, одне біля одного, розстояння немає. У новому дитячому садочку малюки зможуть відзначати різноманітні свята в великій актовій залі, також займатися музикою та фізкультурою, а також в них будуть затишні спальні та ігрові кімнати. Такою була остання новина на цю годину. Я з вами прощаюся та нагадую, більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та пам'ятайте, середа – це маленька п'ятниця, тож бажаю, щоб гарний настрій вас не полишав.